Хлопець Ігор кілька років продавав побутову техніку в магазині на вулиці Новий Базар. Чоловік розповідає, торгова точка та товар згоріли вщент. Збитки, завдані пожежею, ще не підраховував. У вас є певні версії, чому це могло статися? Абсолютно ніяких версій. Предположення, ну, опять же, знаєте, слухами повниться і Полтава, і інтернет, і так далі. Не знаю, не знаю. Не можу сказати. Знаєш, що загорілося не від нас, а где-то там со сторони ринку. А чому, зачем, не знаю. У телефонній розмові помічник начальника служби з надзвичайних ситуацій Світлана Рибалко розповіла, перешкод для потрапляння на територію ринку у пожежників не було, адже цього дня на базарі всі кіоски були зачинені. Проблема була в тому, що пожежний гідар знаходився десь на відстані 700 метрів, близько 700 метрів. І приходилося рукавну лінію прокладати, тобто далеко знаходився пожежний гідрант. Він був в справному стані, все було нормально, але він знаходився дуже на далекій відстані. За показами свідків, причиною пожежі могли бути ремонтні роботи з укладання євроробероїду, які проводили напередодні на покрівлі торгових павільйонів. Про це повідомили у прес-службі обласного управління поліції. Але остаточний висновок причини загорання зроблять слідчі. Нині на місці події працюють фахівці Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Нагадаємо, до служби порятунку виклик про пожежу надійшов о 17:30. Гасило вогонь 9 одиниць техніки та 40 рятувальників. Один з вогнеборців отримав тілесне ушкодження, травму обличчя. Пожежу локалізували майже за 2 години. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.